ось, я давно з вами не бачився. Отже, друзі, сьогодні у нас четвер. І сьогодні у нас, можна навіть так сказати, розважальне відео. Розважальне. Тому що коли ви пишете коментарі, а попереднє відео мало такий, знаєте, резонансний характер на моєму каналі, коментарів багато там. Так от, коли ви пишете коментарі, дуже люблю їх читати та аналізувати. Сьогодні в Києві така більш погода суха, а вчора була мряка, дощ. Оце таке, знаєте, весна на весну схоже. Дуже схожа січнева погода на весну. Так от, друзі, перечитала ж я ваші всі коментарі. Тому що минуле відео було, зрозумійте правильно, деякі зрозуміли так, що я запитувала, так переходите мені на українську мову, вести блог українською, чи не переходите? Друзі, я не запитувала, я просто для себе вирішила вже. Для себе вже вирішила. Але ця тема не дала і не дає спокою деяким моїм глядачам. Я не знаю, ця людина підписник на мій канал чи не підписник, тому що творча студія, тобто аналітика, показує мені, що без підписки мене дивиться велика кількість людей. Друзі, прошу підписатися. Вам нічого не вартує, а мені в мій внесок в канал, мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви підпишетеся. Так що очікую ваші підписки. Я маю на увазі тих глядачів, які дивляться без підписки. Зрозумійте, для блогера це має значення, скільки в нього підписників. Зараз я поясню, чому. І отак, знаєте, все, воно якраз склалося в пазли для того, щоб я записала сьогоднішнє відео. Я поясню, чому для блогера важлива кількість підписок. Важлива кількість підписок. Зараз хочу вам на весь екран продемонструвати один коментар. Я не знаю, ця людина підписана на мене, чи просто зайшла на канал і глядач. Я не знаю, може це аккаунт того каналу, про який йдеться. Знаєте, є такі блогери, які самі собі написують. Але я не знаю, хто ця людина. Але дуже важливі маркери людина розставила в цьому коментарі. Увага на екран. Я демонструю вам в збільшеному вигляді цей коментар. Ставите на стоп і читаєте. Прочитали коментар. Тепер зупинимось детальніше. Людина пише про те, що у нас в Україні не заборонена російська мова. Зараз я розвину цю думку. Друзі, я думаю, що є утиски російської мови. На певних рівнях є. Ви знаєте, що нещодавно ми були у Львові. І коли ми з Колею гуляли по провулку Параджанова в вірменському дворику, я вам розказувала, що Сергій Параджанов, знаменитий режисер вірменського походження, зняв художній фільм «Тіні забутих предків». Цей фільм був знятий до 100-річчя повісті Коцюбинського «Тіні забутих предків». І зрозумійте, будь ласка, що цей фільм залежувався дуже багато років на поличках. Добре, що його не стратили, а тільки сховали від нас. І відомий фільм став в 91-му році, коли Україна здобула незалежність. Сергій Параджанов і в тюрмі сидів, щоб ви розуміли. І тоді, стоячи там
на чудових локаціях у Львові, у тому вірменському дворику, я тоді вам сказала: друзі, а це Сергій Параджанов, режисер фільму «Тіні забутих предків». Потім я прописала автор повісті Михайло Михайлович Коцюбинський. І ще я сказала, головну роль зіграв Миколайчук. Все, більше я нічого не сказала. І вийшла з кадру. Так от, головну роль Івана Полійчука зіграв Іван Миколайчук. А головну героїню Марічку, кохану Івана Полійчука, зіграла Лариса Кадочникова. На той час не дуже відома, молоденька актриса. Московська актриса. Вона народилася в Москві в сім'ї художника і акторки. Тобто у неї коріння російське, вона росіянка. Так от, оцю Ларису Кадочникову, через те, що чоловік у неї був режисер Іллєнко, її запросили, її взяли на головну роль в фільмі Параджанова «Тіні забутих предків». І ось ця Лариса Кадочникова на днях, якраз ми були у Львові, це було 9 січня, ми були тоді у Львові, і Лариса Кадочникова брала участь у нагородженні молодих кінематографістів премією Сергія Параджанова. От. І що ви думаєте? На цій церемонії вона виступала російською мовою. З залу хтось крикнув: будь ласка, розмовляйте українською мовою. Я не знаю, з якого дива Лариса Кадочникова відмовилась зі сцени говорити українською. Але вона зазначила, що вона грає в театрі Лесі Українки, це драматичний театр в Києві, грає спектаклі українською мовою. Але чомусь вона не захотіла промовляти своє слово на цій церемонії нагородження українською мовою. Я не знаю, з якого дива вона не захотіла, але, друзі, і тут понеслося. Її заклеймили, і дуже, знаєте, так, нетолерантно, що вона російською мовою, значить, виголосила свою промову. І знаєте, я подумала, я більш така людина, знаєте, мені, все одно, якою мовою вона говорила. Їй 87 років цій акторці. Вона, до речі, у чудовій фізичній формі. От, і, значить, цькування почалося. Почалося цькування цієї актриси. От. Це я вам до того, шановний коментатор, що ви написали, що російська мова у нас вільна в державі. От. Да, є стаття Конституції 10, почитайте її. Є закони про мову. Російська мова як така, не заборонена, але зараз інший час. І я так зрозуміла, що, є певні утиски. Так, це питання закрите, все, на моєму каналі. Я вам просто навела приклад, шановний коментатор. Далі. Який ще маркер тут є? В цьому коментарі, який написала людина. Значить, що вона не вважає Аріну Київську, що, Аріна Київська щось не так робила, щось гріх який, що розмовляла і вела блог російською. Це я приймаю, я не вважаю, що то гріх був, так, я приймаю цю точку зору, але людина мене порівнює з блогером Наталя Єфімова. Я не знаю цей канал і ніколи його не дивилася, але оскільки ви написали мені про цю жінку, про цього блогера, я зайшла до неї на канал. Так, на сьогоднішній день ви пишете 200 тисяч, там 204 тисячі глядачів. Я проаналізувала її контент і зрозуміла, що глядачі підросли тоді, коли людина почала говорити про цукровий діабет.
що в неї цукровий діабет, і вона давала поради людям, хворим на цукровий діабет. Я не розумію, чому ви порівнюєте мене з Наталією Єфімовою. Ви хотіли мені плювок в обличчя зробити, чи що, я ж не знаю. Ви так красномовно написали, в неї 200 тисяч підписників. Так, в неї 200 тисяч підписників. А тепер увага! Я почала це відео з того, що, я сказала, для блогера дуже важливо мати певну кількість підписників. Пояснюю чому. Глядачі на Ютубі кліпають очима і дивляться на канал, і оцінюють канал за кількістю підписників. Да будь ти Аріна Київська, хоч 7,5 во лбу, знаєте, російське таке є прислів'я чи приказка. Глядач дивиться, ага, в неї 18 тисяч підписників. Не перейду на її відео, не буду дивитись. І уявімо, в стрічці Ютуба випадає вам Наталя Єфімова. Ага, глядач знову глазками, оченятками лупає, дивиться, а там 204 тисячі підписників. Толкова блогерша. Зайду, буду дивитись, та ще й підпишусь. Бо раз підписалися 204 тисячі глядачів, значить там толковий контент. Друзі, на Ютубі це так не є так. Якщо ви хоч трішечки розумієтеся на Ютубі, то це, знаєте, це просто штучний інтелект, алгоритми, які заточені так. Ага, твоє відео один раз набрало 1 мільйон, все, і ми тебе будемо штовхати. Твій канал штовхається алгоритмами Ютубу. Зрозумійте це. І, шановний коментатор, чому ви порівнюєте мене з Наталією Єфімовою? По-перше, ми різні за віком. По-друге, ми різні за життєвою енергією. По-третє, ми навіть візуально різні жінки абсолютно. Навіщо мене порівнювати з цим каналом? Щоби що? Щоб уколоти, що у неї 200 тисяч підписників, а у мене 18. Зі мною не прокатить, мені все рівно. Ми з чоловіком вирішили так. Ютуб-канал наш ми закривати не будемо. Хай пливе все так, як пливе. Значить, не судьба. Хай пливе все так, як пливе. І ще один маркер в вашому коментарі, шановний коментаторе, це те, що ви в кінці вашого коментаря написали, що ви даєте уроки математики, частним образом ви написали, частним образом, на русском языке і отбоя нет. Я зразу можу вас улічить. Ви зрозуміли, да, це слово по-російськи? В тому, що ви, може, навіть пишете неправду. Поясню. Для того, хто бере уроки математики, приватні уроки математики. Це беруть діти, абітурієнти, яким треба скласти НМТ з математики. Ні про яку російську мову там мови йти не може, тому що абітурієнтам потрібна специфічна математична термінологія, яка присутня на НМТ. Якщо ви їм викладаєте приватні уроки, курси математики російською мовою, то апріорі учень, абітурієнт, від вас не отримає української термінології, такої необхідної на іспиті для вступу у вищий навчальний заклад. Ви мене тепер зрозуміли, так? Так, ви мене чудово зрозуміли. Але, ви знаєте, я дуже вдячна своїм глядачам. Я в попередньому відео сказала, що на мій канал заходять інтелектуальні люди. І я ще так сказала, знаєте, задрипаних господарок у мене на каналі нема. Ну, я так сказала. Ну, це правда.
У мене інтелектуали. І є люди, які підписані на мій канал з першого дня, з першого відео, яке існує на моєму каналі. І от одна глядачка, я їй дуже-дуже вдячна за цю аналітику, вона в своєму коментарі, а ви зараз прочитаєте цей коментар, сказала про канал, який рекламувала попередня коментаторша, вона сказала в своєму коментарі все так, як воно є. Вона сказала краще за мене. Краще, ніж я зараз пояснювала, сказала моя глядачка. І зараз я вам теж вставлю, ви поставите на стоп і прочитаєте цей коментар. Ну що, шановні, цікавий коментар. Ця глядачка із Шотландії. І ще хочу вам сказати, друзі, що скільки глядачів, стільки і смаків. Одному подобається Наталія Єфімова, іншому глядачу подобається Аріна Київська, а третьому глядачу взагалі інший канал. Скільки глядачів, стільки і смаків. Так на то воно і є Ютуб, тому що тут мільйон каналів. Ви ж знаєте, я вам в одному із відео говорила, що на Ютубі 4 мільярди користувачів. 4 мільярди користувачів. І кожний користувач може знайти собі канал до вподоби. До вподоби. Розумієте? Ось така істина. Вона проста і не потребує доказів. Ось таке розважальне відео у мене сьогодні. А на вихідних днях планую вихід десь у місто, для того, щоб ми з вами погуляли, насолодилися Києвом, нашим чудовим, столицею України. Чудове наше місто, подивимось, погуляємо, подихаємо свіжим повітрям. Знаєте, заряд енергії повинен бути вже, знаєте, перезавантаження якесь. Ось і все. На цьому дякую вам. Діліться в коментарях своїми враженнями і своїми меседжами. Ми на зв'язку. Па-па. До наступного відео.